Володимир Зеленський має намір порушити на переговорах у Парижі питання про формат і терміни повернення Києву контролю над кордоном з Російською Федерацією на Донбасі. Про це йшлося під час прес-конференції президента України із прем'єр-міністром Королівства Швеція Стефаном Левеном, який перебуває в Україні з робочим візитом. Більше розповість наш кореспондент Петро Троць, який слідкував за цими заявами. Івен тепер на зв'язку зі студією. Петре, вітаю, тобі слово. Ігорю, в Мар'їнському палаці сьогодні синьо-жовтий настрій. Ви бачите, за моєю спиною синьо-жовті прапори України та Швеції. Про те, що в наших країн не лише схожі кольори прапорів, а й схожі думки на розвиток і на майбутнє, переконували прем'єр-міністр Швеції Стефан Левен і Володимир Зеленський, президент нашої країни. Володимир Зеленський не скупився на похвали і компліменти для Швеції, тішився, що до України заходять великі шведські популярні компанії, закликав не зупинятися цю країну на цьому і сказав, що запропонував Швеції долучитися до розбудови інфраструктури нашої країни, зокрема в контексті майбутньої відбудови інфраструктури Донбасу. І пропоную послухати слова прем'єр-міністра Швеції, як він говорив пізніше про загалом думки про Україну і про контекст конкретно про санкції проти Росії. Пропоную послухати слова прем'єр-міністра. Україна і президент Володимир Зеленський готові робити конкретні кроки. І нині Росія має взяти відповідальність теж. Сподіваємося, що конфлікт буде зменшений. Позиція Швеції незмінна. Санкції запровадили з певних причин. Конфлікт на Сході, анексія Криму. І допоки причини цих обмежень існують, санкції будуть продовжені. Що ж до Володимира Зеленського і прем'єр-міністра, то журналістам дозволили поставити лише по одному питанню, точніше, лише по одному журналісту від української і шведської сторони змогли поставити питання. Звісно, що українських журналістів цікавило передусім майбутнє зустріч лідерів в нормандському форматі, як її бачить Володимир Зеленський, і послухаємо про пріоритети, які він хотів би там обговорювати на цій зустрічі. Для нас найважливіше, щоб це відбувалось за законодавством України. Для нас дуже важливо, щоб там були всі наші, представлені на місцевих виборах, всі наші партії за законом України, щоб були не тільки наші іноземні спостерігачі, і щоб був відкритий доступ, безпековий, найголовніший доступ журналістів. Я впевнений, що ми піднімемо питання з приводу формату і термінів передачі кордону, українського кордону під український контроль. Обережно. А от шведських журналістів цікавило передусім, як ставиться Володимир Зеленський до скандалу, який трапився після його розмови з американським президентом Дональдом Трампом, на що Володимир Зеленський відповів, що на цей момент, в цей період в історії України його найбільше цікавить інші питання, зокрема майбутню зустріч в нормандському форматі. Це від мене вся інформація, студія.